передноворічний ярмарок влаштували у Богодухові. На площі біля районного будинку культури свою продукцію за акційними цінами пропонували фермерські господарства та підприємства харчової промисловості. Тут можна було купити продукти харчування, корми для домашнього господарства і ялинки. Якщо ви пройдетесь, подивитесь по цінам, то ціни вас приємно вразять, тому що вони мінімум на 20% менші, ніж ті, що в магазинах, на ринку. Тому такі ярмарки на Богодухівщині традиційно користуються великим попитом. Ярмарок для Богодухова уже традиційний, проводиться щороку. Жителі міста дуже задоволені, що мають змогу купити продукцію без посередників, але хочуть, щоб її асортимент розширився. Хороший, все є. Є м'ясо, сало, дешевше, печенка 25, а на базарі не знаю скільки, на 35 или 50. У деяких продавців крам розібрали менше, ніж за годину. Наприклад, у реалізаторів продукції з фермерського господарства «Промінь», що у Губарівці, олії не залишилося уже через 5 хвилин після старту ярмарку. Ми продавали олію, продавали мед, продавали пшено, гречану крупу, пшеничну крупу, ячневу крупу. Мабуть, за того, що дешеві ціни у нас були. Набагато дешевше, ніж у магазині і на базарі, тому ми швиденько розпродалися. Ярмарок допоміг багатьом покупцям не тільки зекономити на новорічному столі, а й придбати екологічно чисті продукти. Новорічні ціни, шпротики в нас 11 гривень, шпротики вироблені з натуральних копчення, ми виробляємо шпротики, у нас все натуральне на виробництві. Продавали по ціні нижче риночної, процентів на 15. А м'ясо у нас натурально, корма натуральні. Щоб передноворічний ярмарок був веселішим, для його відвідувачів підготували концерт та лотерею. А керівництво електромеханічного заводу пригощало усіх смачною польовою кашею та бутербродами з салом. Кашка, горячий, давайте, вкусненька. Давайте, вкачайте з кашею, пожалуйста. На здоров'я, тебе. Мало радості, наверное, у населення. В даний момент йде війна. То, що змогли хоча б чуть-чуть, даби люди пройшли, почувствовали ту хоча б маленьке тепло, яке ми можемо їм предоставити. Організатори ярмарку розповіли, деякі господарства кошти, виручені від продажу своєї продукції, відправлять на підтримку нашої армії.